Сьогоднішня доповідь покликана не стільки детально розповісти про кожне зимове свято, скільки показати, наскільки вони різноманітні, і спонукати вас шукати нові свята. Я оформила перелік цих зимових свят, цей період в Google календарі, і маю надію поширити за допомогою Facebook-сторінки Мари його для спільного користування, щоб кожен бажаючий міг дописати, уточнити чи зберегти для себе інформацію про дати і нюанси святкування певних свят. І спочатку кілька попередніх зауваг, що ж спільного є в цих європейських праєвропейських, можна так сказати, дохристиянських, християнських та сучасних, заснованих на християнстві зимових святах, що можна виділити. Ну, по-перше, треба сказати, що свята, ми можемо долучитися до них через ритуал та культ. І цей ритуал і культ, він існував ще задовго до появи календаря. І деякі дослідники вважають, що пов'язане виникнення цих культів і ритуалів саме з змінами пір року і аграрним календарем як таким. І тож в основі зимових свят є лежить уявлення про річний цикл змін пір року і традиції, що пов'язані зі збором урожаю, підготовкою до засівання, і цим періодом між аграрними роботами зимовим та відпочинком, підготовкою, власне. І оскільки дохристиянські виникли обряди, ритуали ще в дохристиянські часи, вони виникали на уявленні про циклічний міфічний час. І в основі людської діяльності ритуалів лежить віра в те, що участь людини в цих подіях на Землі може допомогти космічному порядку бути збереженим і відтворювати себе. Сюди ж належить віра про вмирання та воскресання природи, вмирання та воскресання певних божеств, ну і таке інше. Що далі? З приходом християнства ці традиції вони не зникають, вони синкретично вбираються, християнство асимілює вже існуючі традиції на певних територіях, додає їх до святкування днів святих, у певних свят виникають святі патрони, і цей аграрний, умовно, календар, він містичний аграрний, стає релігійним календарем святковим. В число всіх зимових свят входять такі компоненти святкування. Це виділяє Токарів, дослідник, ще радянський, але в нього дуже така добротна є книга про цикли обрядові календарного року і, власне, про зимові свята. Так от, що виділяється? Виділяється слідкування за прикметами і ворожіння на погоду, якою спостерігають за погодою взимку і якою буде ця погода, намагаються вгадати, яка буде весна, яке буде літо, який буде врожай. Власне, ворожіння на врожай, на шлюб, магічні всякі дії. Зокрема, виділяється магія першого дня. І ще з давнього Риму, і до того в культах, перший день місяця, року певної точки в житті людини, від якої береться відлік, вказує на те, яким буде весь наступний рік, весь наступний цикл до цієї точки. І ця магія першого дня, вона є ініціальною магією, вона поширюється і на наші сучасні традиції. Ми вгадуємо, хто першим прийде до нас, яким буде рік, як зустрінемо Новий рік, так його і проведемо, всі ці прикмети, що ми використовуємо. Далі, важливим також є споживання певних страв, вшанування стихій, вогню, води насамперед, використання певних рослин в обрядах. Взимку особливо актуальні вічнозелені рослини, ялинка, якісь хвойні, тому що вони символізують собою безсмертя, життя, що не вмирає разом із настанням зими.
І також особливу увагу і важливість приділяють людям і надають важливості всяким різноманітним колективним святам, подіям, маскарадам, ярмаркам і всьому такому іншому. А тепер щодо свят, власне, більш детально. Зараз я хотіла показати вам, видно, відображається календар зимових свят. Які були створені спеціально до сьогоднішнього запуску ярмарки. Сьогодні починається адвент, але до нього ми повернемося трохи пізніше. Це християнський, більше католицьке свято. А почати я хочу з дохристиянських, грецьких та римських свят, які вчинили значний вплив на розвиток зимових традицій взагалі. Перше свято – свято Халоа. Це грецьке свято на честь богів родючості, родючості та землеробства Деметри, Персифона, Діаніса. Тут опис свята організовано таким чином. Як можна відсвяткувати і коротка інформація про свято. Що можна робити на Халоа? Молити богів про зростання паростків, дякувати за врожай, робити жертвопринесення Деметрі, Персифоні, Діанісу і творити магічні дії, щоб ґрунт був плодючим. Власне, листопадові свята на цьому закінчуються, а в грудні починаються малі Діонісії. Зимовий цикл свят, що присвячений Богу Діонісу. Як відсвяткувати його, якщо ви бажаєте? Це, власне, локальні грецькі свята, вони поширені не на загальнонаціональному рівні, а в кожному селищі, умовно кажучи, в демі святкуються локально. Особливістю цих свят є мімічні вистави, ігри, шумні процесії, власне відвідування храму Діаніса і жертвопринесення. Приносили у жертву цапа, виновипічку, прикрашали себе виноградними лозами, рослинними гірляндами, а також використовували фалічні символи, власне, зображення фалоса чи якийсь імітатор фалоса, також прикрашений, що символізувало собою родючість. І це свято святкується в грудні-січні, я його позначила на весь місяць. Наступне грецьке свято – свято доброї богині, Бона Дея, богині родючості, плодючості і заступниці жінок. В цьому святі можуть брати участь лише жінки, це такий їх день. Свято доброї богині святкувалося двічі на рік, взимку та влітку. Взимку можна було святкувати в домі головної жриці, не обов'язково в храмі. Що треба робити? Треба виконати певний ритуал, випити вина меду, з'їсти певні трави, принести жертву і також суворо слідкувати, щоб жоден фавн не підкрався, не відхлистав богиню гілкою мирту. Це відсилка до міфу про фавна та, власне, цю добру богиню, тому що деякі дослідники вважають, що добра богиня була дочкою фавна, і фавн її бажав, і щоб не пустити цього кровного змішання крові, власне, треба бути дуже уважним, щоб ніякий фавн не підкрався. Зображення доброї богині зараз можна подивитися, воно долучене до календаря. Це взагалі жінка з рогом добробуту, не завантажується. Пізніше. Тепер переходимо до циклу римських свят, які потім частково чи повністю війдуть до християнського обряду. Сюди входять консуалії, сатурналії, опалій і далі
ще агонна, що присвячена Янусу, але вже це вже не стільки землеробський культ. Почнемо, певно, з консуалій. Святкуються вони з 15 грудня. Як святкуються? Присвячене свято Богу Консусу – це хтонічне божество, що відповідає за все, що знаходиться в землі. Як святкувати? По-перше, треба дістатися до вівтаря, і зазвичай цей вівтар закопують у землю. Далі принести жертву. Жертву цьому Богу також закопували в землю, оскільки він це хтонічний Бог. І також, користуючись настроєм, перевірити, як там зберігається зерно. Вважається, що у цього свята є дуже практичне значення. Десь всередині зими, в грудні, власне, треба перевірити, як зберігаються запаси зерна, що буде засіяне навесні. Чи воно не зіпсувалося, чи готове. Ну, просто перевірити. Ну, і заодно задовольнити Бога Консуса. Наступне велике свято Сатурналії, воно загалом відоме, присвячене Богу Сатурну, Богу плодючості, землеробства, а також ринків всіляких оферт з продажу власне того врожаю, що його виростили. Правління Бога Сатурна відноситься до Золотого віку, і святкуючи Сатурналі, люди, власне, долучалися, поверталися умовно до того періоду Золотого віку, коли врожай зібрано, всього вдосталь, і настрій святковий, і можна відпочити. Святкувалося це свято кілька днів, з 17 до 23 грудня. Власне, 17 грудня це була така публічна, суспільна подія. Треба було йти у храм Сатурна, також на форум. На форумі брати участь у спільному банкеті, у жертвопринесенні. На цьому спільному форумі назначався цар банкету. Він слідкував, щоб всі веселилися обов'язково. Якщо хтось не веселився, цар банкету назначав якісь дії, які треба виконувати, щоб було весело. А наступного дня, з 18, кілька днів наступних, святкували Сатурналії вдома. Треба було здійснити омовіння, також принести жертву, приготувати святкову вечерю чи обід і підготувати якісь подаруночки для своїх гостей. Їх можна було чи заздалегідь придбати у виді фігурок, або виготовити воскові свічки. Також на це свято готували особливу їжу – сусамелі. Це випічка. В мене тут написано з мигдального тіста, але вона з кунжутного тіста мала бути у формі літери «С». Це така ритуальна їжа. І також дуже важливо було вітати всіх і приймати, власне, самому поздоровлення, оскільки ці поздоровлення, вони впливали на весь наступний рік. І також, що цікаво, оскільки Сатурналії повертають людину до Золотого віку, де всі люди були рівними, то суспільний стрій трохи руйнувався, він з повсякдення переходив у режим святковості, і раби ставали повноцінними. Ну, я не знаю, чи можна так сказати огульно, але до них ставилися як до рівних собі, хоча б на рівні господар-раб. Спілкувалися з рабами на рівних, і раби також отримували подарунки. Після Сатурналії третій з три циклу свят, третім є Опалій. Він починався 19 грудня, він завершував Сатурналії 19 грудня. Опалій. Це свято на честь богині Опи, сіятельниці. Це таке жіноче обличчя цього циклу зимових римських свят. Так. І далі я ще хотіла звернути увагу в січні.
адже цикл зимових свят груднем не завершувався. Ще були свята 1 числа Стрені, 1 січня. Свято богині, з тіла якої проростали священні гілки. Ми це свято також дарували один одному подарунки, бажали гарного прийдешнього року. Воно було позначене початком місяця. Ходили до вівтаря чи святилища богині, і також приносили їй жертву. І далі 15 січня були карменти. Це чисто ж також жіноче свято на честь богині Карменти. Вона була богинею передбачення, і в цей період жінки ворожили і дізнавалися, яким буде їхня доля, доля їхніх дітей. І, як на мене, це свято вплинуло, власне, на різдвяні ворожіння, на цей період різдвяних ворожінь. В цьому святі Карменти могли брати участь жінки, вони мали прийти до храму, робити піднесення зерен і також запитувати про свої пологи, про дітей, про свою долю, просити допомоги при пологах. Так. І ще одне свято, про яке я б хотіла розказати, розпочинається в грудні. Це свято Йоль. Воно 21 грудня. Я не знаю, чи говорила, зимові свята, власне, будуються, вони як на нитку нанизуються навколо зимового рівнодення. І це зимове рівнодення, яке було помітно неозброєним оком, люди помічали, що після того день додається, свята до нього і після нього, власне, і складали цикл цих зимових свят. От Йоль, він один з річного, з 12 свят річного кола кельтських свят, одне з найважливіших свят, воно позначене народженням сонячного бога, оскільки день додається, бога народжувала богиня-мати, і, власне, які прикмети й культ, пов'язаний з цим святом. Будинок прибирали, завершували домашні клопоти, готували багато їжі, готували спеціальні приналежності для святкування, святкове поління. Що поліну колоду, святкову колоду, яку потім палили, готували йольський вінок, влаштовували бенкет, обмінювалися подарунками. Після того, як ця колода згорала, збирали золу і зберігали цю золу, використовуючи її для захисту від злих сил та з лікувальними цілями. Опівночі треба було погасити всі вогні в домі і далі засвятити нові на честь народження сонячного бога. І цей вогонь, він за своєю суттю і структурою був абсолютно новим, іншим, ніж той, що палав до того. Також вночі очікували на прихід йольського кота. Це чорний кіт з величезними очами і скепським характером. Він її з'їдав страви, що йому готували як подарунок, також передавав гостинці іншим богам і винагороджував тих дітей і людей, що були, що гарно себе поводили впродовж року, і міг покарати тих, хто погано себе вів, якось не так себе проявив. Йоль святкувався 13 ночей. Їжею, що треба було вживати, обов'язково мала бути в переліку їжі шинка або м'ясо диких кабанів. З Йолем пов'язаний цей йольський вінок, що потім став використовуватися як різдвяний вінок. Вінок також був складений із вічнозелених рослин і переплетений червоними стрічками. У мене, надію, відкриється. Ось приклад йольського вінка.
цей вінок зберігався в будинку, а вже потім, з приходом християнства, виникла традиція вішати вінок на двері, і дехто вбачає таку символічність, що християнство винесло за межі домашнього кола цю дохристиянську традицію використовувати вінок. І тепер ми переходимо до, власне, християнських свят. Що треба зазначити? Взагалі є така трійця дуже стабільна цих свят. Це Різдво, це Свято Королів і, власне, період очікування Різдва, початок Адвенту для християнства західного обряду. Так, що у нас в календарі? В календарі у нас розпочнемо з Адвенту. Він це передріздвяний період, він продовжується в 4 тижні, чи навіть правильніше сказати, 4 неділі має бути. За 4 неділі на четверту від Різдва починається Адвент цього року, це 29 листопада. Це період духовної підготовки до Різдва. Дехто, хто бажає, може тримати піст зараз, а раніше, я думаю, це було більш суворіше. Треба також разом із постом культивувати в собі різдвяний дух, вже потроху готуватись та співати різдвяних пісень. Пісень можна збирати під час цих співів пожертвування. Також у Адвенту є на кожен день, ну, я не знаю, що на рахунок на кожний, але є певні дні, коли треба робити певні дії. Наприклад, четвер. Кожен четвер Адвенту є така традиція французька ходити від будинку до будинку і нагадувати прийдешнє Різдво через співи, через поздоровлення. Зазвичай це робила молодь, а в останній четвер влаштовували котячий концерт. Приміли посудом, заважали сусідам, а тим, хто висовувався з дому, кидали в обличчя брудну ганчірку. Також в цей період прикрашають різдвяне дерево вже, готуються до ярмарок, запам'ятовують недільні сни кожної неділі. Якщо людина бачить якийсь сон, цей сон є таким, що може бути пророцьким, і на кожну неділю, от, наприклад, цей сон побачити, це на перше півріччя наступного року вам буде така підказка, що робити. Також готували вінок, адвентський вінок, прикрашений 4 свічками. Ці свічки, я так собі зрозуміла, це більше така допомога, як інтегрувати в традицію дітей. По-перше, легше для дитини зрозуміти, скільки залишилося до Різдва, коли запалюють ці свічки кожної неділі по одній. По-друге, на кожну свічку є своя історія, і свічки мають свою назву. Свічка пророцтв запалюється першою, це пророцтва про прихід Месії, друга є Віфлеємська свічка, далі свічка пастухів та ангельська. І в сучасній традиції навколо Адвенту виріс цілий такий споживацький культ. Дуже популярними є адвент-календарі. Також є така історія про дітей, які про дитину, хлопчика, який не міг зрозуміти, скільки залишилося до Різдва, його мама створила адвент-календар. Кожного дня що складався з віконечок, де ховалися подаруночки. Кожного дня можна було відкрити одне віконечко, один день, і отримати подарунок. Зараз ці календарі дуже популярні, вони складаються з подарунків. Ось у мене, для прикладу, є календар Dior з косметикою, з їжею, з напоями, взагалі з усякою всячиною можна купити, і всякі бренди користуються цим різдвяним настроєм і очікуванням Різдва для того, щоб продавати свою продукцію.
Так, а тут у нас вінок адвенту. Не відкривається. Також перед тим, перед Різдвом є кілька днів святих, що присвячені святим. Наприклад, 13 грудня святкують День Святої Лючі, що принесла світло. В Італії святкують новену 16 грудня. Вона починається цього року. Це також підготовка до Різдва, рівно 9 днів. В цей період влаштовують різдвяні яслі з фігурками Марії Іосифа Христа. Іосифа і Христа, немовляти. Всією родиною збираються кожного ранку біля яслів, співають різдвяних пісень сусідам, також готують подарунки. За західним обрядом далі у нас іде Різдво. Різдвом. Воно в мене позначено 24-те. Власне, Різдво символізує народження Ісуса Христа. Перед день 24 грудня вся родина збирається на вечерю, на пісну вечерю. До столу обов'язково мати різдвяний хліб. То релігійний має відвідати вечірню месу в храмі. Їх в обряді, в західному обряді три проводять: вечірню, нічну, ранішню і денну. Також можна подивитися вертеп. І треба запалити різдвяне поліно. Вночі відбуваються дива. Тварини можуть розмовляти. Підслухати розмов тварин. Обов'язково перед тим, під час адвенту, прикрашати дім. І взагалі цей дух Різдва, він до радісних людей. Чекають на першу зірку, дарують один одному подарунки, чекають на Санта-Клауса. І далі починається період так званих 12 ночей. Цей період до 6 січня, що в західному обряді позначений днем трьох королів. Святом трьох королів. Це свято присвячене трьом магам, трьом волхвам, що прийшли і з дарами до Ісуса немовляти. Цей день можна спекти пиріг з сюрпризом, щось туди запекти. Є традиція святити воду, святкувати разом з іншими. На вулицях є масові гуляння із цими королями. Можна обрати короля під час цих масових гулянь. І є така думка, зокрема в дослідженнях Фрезера, що ця персоніфікація, призначення когось королем, це перенесення рис божества на людину, що потім мала бути принесена в жертву, аби забезпечити відтворення цього космічного циклу. Тому обережно, якщо вас обрали королем. Але зараз вважається, що це означає, що пощастило. Також відвідування святкової служби в церкві. Можливе відвідування святкової служби в церкві. Щодо східного обряду, все відповідно трохи зсувається. Різдво, зимові свята починаються, власне, і Новий же рік. Новий рік, ще повернемось до Нового року. Де він? 1 січня, ось він. Новий рік. Це більш такий громадянський і секулярний, не знаю, не можна сказати, свято, оскільки воно не пов'язане із якимись релігійними подіями. Це свято
календарне, початок року, початок місяця, на Новий рік треба прокинутися, очікувати, хто перший зустрінеться, це саме ініціальна магія, можна ворожити пізніше, пророкувати погоду на наступний рік, подивитись з 1 по 12 день січня місяця, якою буде погода кожного дня, такою погода буде кожного місяця прийдешнього року. Тепер Різдво за східним обрядом, власне, ну, дуже схоже на католицьке, і далі ми відмічаємо Старий Новий рік. Ага, і забула я Святого Миколая, але вже повертатись до нього не буду. Перейду до свят, що я виділила як ерзац християнські, і що я мала на увазі. Я більше мала на увазі такий феномен, як ну, паразитування в лапках на християнські традиції і святковій обрядності, і, власне, всіх тих речах, що використовуються для святкування. Сюди я віднесла Чорну п'ятницю, тому що вона має такий вже квазірелігійний характер. Люди її очікують, нагнітається атмосфера, і культ споживання сучасний, він дозволяє купити подарунки, купити прикраси, купити різдвяний настрій, купити на весь рік, бо наступного року вже така можливість буде аж через рік, наступна Чорна п'ятниця, стояти в чергах. І тому я її цей феномен виділила окремо, тому що він, ну, занадто перебільшено впливає на людей. І також я сюди віднесла до цих квазірелігійних свят свята в поп-культурі і взагалі в розважальній культурі, зокрема в книжках, як переосмислюється Різдво. І тут я хотіла б вам запропонувати подивитись на таке свято, як Страждво. Страждво російської страждіства. Це свято, що вигадав письменник Террі Пратчетт, автор Всесвіт Плоского світу, цикл літературних, літературний цикл у нього такий є, Плоского світа. І це свято, воно святкується 32 грудня, ну, тобто 1 січня. По-нашому, головний персонаж цього свята – це Санта Хрякус, така антропоморфне створіння з головою свині. Перед Страждвом мешканці цього плоского світу святкують свячельник. У них обов'язково має бути вечірня трапеза в свячельник. Вона має складатися зі страв і свинини. В плоскому світі відьмацтво поширене, відьми живуть. І на свячельник відьми не можуть вийти зі своїх будинків. Тобто люди відчувають повну свободу і не бояться відьом. Також мешканці плоского світу прикрашають все навколо гірляндами із сосисок і очікують від Санта Хрякуса подарунків. А тих, хто погано себе поводив, Санта Хрякус не одаряє, не дарує їм подарунки, а навпаки якось їх карає якимось чином. І тут в мене є зображення, маю надію, відкриється. Як, власне, може виглядати цей Санта Хрякус? Хохфазер. Тут і символіка кольорів, біла з червоним, і легко проасоціювати з Дідом Морозом, Святим Миколаєм і таке інше. І також я тут впустила цю традицію віри в Святого Миколая і подарунки від Святого Миколая, але це вже подивитись пізніше далі. Ну, все. Певно, маю закінчувати. Дякую за увагу. Я хочу поширити такий календар, можливо, він буде комусь корисним, подивитись, як хто святкує, можливо, ви самі захочете щось доповнити, буде така спільна справа. Дякую. Дякуємо, Ксенія, мені здається, це надзвичайно
Прикольно було те, що ти зробила от таку штуку, да? Тобто цей календар, дійсно, мені здається, що це дуже цікава річ, якою ми дійсно всі можемо скористатися. Я думаю, що нам потрібно буде викласти посилання на Фейсбук, да? І відповідно там будь-хто із нас або з наших гостей може зайти і подивитися. Я думаю, що ми можемо, Лілія, якщо ти не заперечуєш, можливо, присвятити декілька хвилин на запитання до Ксенії. Мені здається, вони тут були б логічними. Да, Лілія не заперечує. Може, в кого є які запитання? Можемо їх в голос або в чаті надрукувати. Руслан? Чи ні? Так, якщо можна. Так, так. А скажіть, ну, теоретично, я так розумію, що християнські свята у нас більш-менш святкуються, а, наприклад, ці дохристиянські свята, чи святкують їх зараз в Україні, наприклад, якісь язичницькі течії? Ну, оскільки я спеціально не досліджую це питання, я точно відповісти не можу, але я створила інструкцію. Можете скористатися. Якщо не відсвяткувати з усім серцем, то хоча б імітувати святкування. Ну, я думаю, якісь традиційні для нашої території, власне, праслав'янські, можливо, ось там давньоримські чи давньогрецькі, навряд чи. Але весь час, коли ми святкуємо Різдво, спалюючи різдвяну колоду, роблячи різдвяну випічку із печивом чи чимось таким, ми одночасно і трохи святкуємо ті ж сатурналі, не говорячи вже про вино, коли ми п'ємо. Прикольно, дякую, Ксені. Може, ще хтось хоче щось, коментар або питання поставити? Привіт всім. В мене таке маленьке уточнення. Я там прослухала, ну, це Олена, якщо я просто не можу включити, на жаль, відео. Там була одна... Один момент про те, що діти спілкуються з тваринами, і я не зовсім зрозуміла, як це робиться, і ну, взагалі до чого це, може, я там щось пропустила. Тобто я б хотіла уточнити, про що це. Ні, це в мене, дякую за запитання і за уточнення, так трохи сумбурно вийшло. Є віра в Різдвяні свята сполучені з вірою в містичне і потойбічне, окрім, власне, основного таїнства, що відбувається народження Ісуса на Різдво, також відбуваються й інші дива, в тому числі тварини можуть розмовляти. І я таким алегоричним, ну, не знаю, мені здалося в документі написати, можна підслухати, про що розмовляють тварини. Мова йде саме про те, що в цей період тварини можуть спілкуватися один з одним. Є одне з таких повір, власне, поширене на території Франції було. Угу. Цікаво. Дякую. Так, цікаво. Добре, ще, можливо, якісь питання, коментарі? Тут я нещодавно, вчора буквально дізналася, що щодо святкування, спілкування з тваринами, да, що є така, Іра мені з Русланом розповіли, про застосунок на телефоні, да, який можна, який перекладає котячу мову, якщо можна так сказати. Да? Тобто твій коментар з приводу спілкування з тваринами, бачите, він хоча і не має в цьому застосунку жодного релігійного підґрунтя, да, але все одно ми повертаємося до тих міфічно-магічних, містичних практик, да, які були притаманні багато століть тому, не тільки, ну, а ми, власне, нічим не відрізняємося, тільки винайшли мобільний телефон, да, смартфон, куди тепер можемо підслуховувати, що говорять нам наші коти. Я впевнена, мабуть, є щось про собак таке і так далі. Добре, якщо тоді більше ніяких коментарів, питань немає, дякуємо, Ксенія, тобі за цю надзвичайно цікаву, як на мене, доповідь. Да, я, наприклад, дізналася дуже багато
цікаво, власне, для себе, да, і мене дуже потішило, як ти додала, як це влучно додала Террі Пратчета з Санта Хрякусом. Дякуємо тобі.